Що можна корисного купити на Аліекспрес до 100 гривень? Я не знаю, що це за фігня, але я точно не замовляв шнурки Adidas. Тим паче вони якісь брудні, вже хтось їх носив. І ось таку хрінь я точно не замовляв. Я не знаю, що це таке. І це треба яким відбитим на всю голову бути, щоб ставити ось таку собі херню в машину. Китайці, як завжди, прислали все насипом. Це я замовив для своїх підписників, щоб потім їм подарувати. Дивіться, ну бляха, це просто, я не знаю, китайці, як оце дарувати тепер людям? Що це таке? І нафіга мені ось це? Що це таке? А ось це що таке? Я не замовляв таку хрінь, бляха. Я не замовляв, нахрена воно мені, якщо це я в магазині можу купити щось нормальне, а не ось це якесь... Знаєте, яка біда, коли замовляєш товари по 2-3 долара? З ось цим ліхтариком по одному трек-номеру йшло 2 ліхтарика. Прийшов тільки один. Дуже важко буде довести AliExpress, що в цьому пакунку того ліхтарика немає. Ти їм показуєш відео, показуєш цю розпаковку, а вони кажуть, дай нам докази. Які в сраці докази? Як мені тепер доказати, що прийшла просто порожня коробка? Немає ліхтарика. Як мені доказати, що замість 3 ліхтариків вони дали мені якусь залу, яка мені нахер не потрібна? Я навіть не знаю, скільки ось це коштує. Може гривень 100 воно коштує. І ці леза ними, я не знаю, що там, газон стерегти хіба що. Це повна херня. Ось це просто копійки коштує. Це може там центів 20 коштує. Ось це також херню коштує. Може там 50 центів. А ліхтарик коштував 3 бакса чи 2 бакса. Тобто китайці взяли, всунули мені то гівно... І ще й немає всіх ліхтарів. Це вже в мене другий раз така фігня, коли в пакунку не вистачає товарів, і китайцям ти нічого не докажеш. Давайте хоч покажу, які ліхтарики буду дарувати підписникам. Дивіться, прозорий, батареєчку видно, як він світить. А світить реально круто цей ліхтарик. Так, що тут у нас є? Декілька режимів, стробоскоп і червоний. Браслет на руку для велосипедистів або пішоходів. Цепляється там, де у вас біцепс. На рукав, дивіться, світить. Да, непогано світить. Червоний колір і стробоскоп. Стробоскоп мигає і червоним, і білим. Налобний ліхтарик на 10 Вт за 30 гривень. Я тут думаю, чого він так дешево коштує. Дивіться, все тут є, щоб на лобика поцепити. А він не вмикається, да, знаєте чому? А тому що там батареючки треба поставити. Орієнтовно ось так він буде світити. Гарно світить, але єдиний мінус, що немає акумулятора. Я вам скажу, мені пересилка до вас буде дорожче коштувати, ніж самі ліхтарі, які я купив на AliExpress. Ось цей дуже крутий, мені він дуже подобається. Яскравий, з індикацією заряду батареї. Ну, реально класний і світить таким якимось жовтим, не червоним. А червоним навіть світить, і жовтим, і червоним. Ззаді є біти, які виймаються отсюди, ставляться, можна щось підкрутити, закрутити, як за 3 долара, то я думаю, кращого не знайти. Саме головне, що я вам дозволю забрати той ліхтарик, який вам сподобався. Дивіться, рухома платформа на магнітику з карабінчиком, яскравий, другий режим, червоний-червоний не дуже, і стробоскоп. Ось такий я вже показував також, на карабінчику, ззаді рухома платформа з магнітом. Яскраво світить і червоного кольору немає. Ось такий я бачив, продається в Аврорі по 70 гривень. Це я купив за 50 на AliExpress. Дивіться, також непогано світить, різні режими. Ну, класна штука, на магнітику, платформа, відкривачка для пива. Що ще хотіти? Що треба зробити, щоб отримати ці ліхтарики? Дивіться, який налобний прикольний ліхтар на акумуляторі. Дивіться, наскільки яскраво світить. Хопа. І будь ласка, потужна штука, навіть стробоскопи є, а ось такий і такий і сякий, хтось там просив, дивіться, окремо стрічка, різні режими, червоний режим, будь ласка, тут світить, ось такий налобний ліхтаричок з резиночкою, і наголошую ще раз, у вас буде вибір вибрати саме той, який вам подобається. Не знаю, кому ось такий ліхтарик треба, а можливо тобі сподобається. Дивіться, металевий корпус. Всередині акумулятор, заряджається на шнурочку, можна поцепити як ручку. І дивіться,
Прикольно світить, десь там посвітити, фіг знає куди, якісь там електрики чи хто ви там, я не знаю, сторожа нічні, напевно, далеко світить. І самі простесенькі при біді, коли немає світла, може також виручити. Я думаю, тут вата 3, не більше, є декілька режимів, і то вже добре. А ось це дуже крута штука, я купив її для себе. Розеточка, за допомогою якої можна вмикати абсолютно все. В мене ось така стоїть на бойлері. Я постійно за допомогою Гугла кажу: «Гугл, включи мені бойлер». І вона мені включає. Класна штука на 20 ампер. Бойлера витримує хоч би що, бойлер вже працює в мене цілий рік на ось такій штуці. Так що за 120 гривень однозначно можна брати. Прив'язали собі до додатку і з телефона собі включаєте, що хочете. Що потрібно зробити, щоб вибрати і забрати собі ліхтарик? Про це дізнаються тільки підписники мого YouTube каналу. А дізнаються вони тільки тоді, коли їм прийде сповіщення. Я надіюся, що до тебе дійшло, що треба підписатися і натиснути на дзвіночок, бо інакше ніфіга тобі не прийде, і ти не побачиш і пропустиш свій ліхтарик.